Кажуть, усі дороги ведуть до Риму. І це не просто красива фраза, це історія, яка триває понад 2000 років. Рим – це місто, яке пережило імперії, війни, пап, художників і мільйони туристів. Тут кожен камінь дихає минулим, але разом з тим Рим живе. Тут кипить життя на вузьких вулицях, на площах, у кав'ярнях, де аромат експресо змішується з італійськими розмовами. Тут понад 2 мільйони мешканців, але щодня ще більше гостей. Люди з усього світу приїжджають сюди за історією, за красою, за натхненням. І я серед них. Я теж сюди приїхала, але мій маршрут був трошки інший. Сьогодні я лечу в Рим, і це дуже цікава подорож має бути. І це не просто подорож, це паломництво в Рим. Кажуть, що в ці числа Рим має відвідати 1 мільйон паломників. Жити, я знаю, що ми будемо в спортзалі, я навіть не маю уявлення, які це будуть умови, але надіюся, що це буде незабутньо. Тож давайте разом відправимося в Рим і побачимо, яке саме паломництво в Римі. Поїхали, а краще сказати, полетіли. Але полетіли ми не відразу. На жаль, наш рейс затримали на 3 години. Це стало першим відхиленням від плану і, чесно кажучи, трохи збило з ритму. Ми вже думками були в Римі, а насправді сиділи в аеропорті і чекали. Авіакомпанія надіслала смс, що надає нам 5 євро на їжу у визначених кафе. Та, на жаль, цієї суми не вистачало навіть на звичайний бутерброд. Доводилося доплачувати, але як не крути, навіть така дрібниця була приємною. Але сидячи там, в залі очікування, я ще зовсім не знала, що мене чекає попереду. І навіть не могла собі уявити. Бо уявляла я, що побачу кілька визначних пам'яток, зайду в кілька храмів і в кращому випадку здалека побачу папу римського. Але те, що мене чекало в реальності, виявилося зовсім іншим. Масштабнішим, емоційнішим і набагато глибшим, ніж я могла собі уявити. А вже далеко зайдете? Це пригода була. Давайте не будемо забігати наперед, розпочнемо все спочатку. Бо вже з перших хвилин подорожі все йшло не по плану. Італія – країна зі своїми особливостями, і дивувати вона почала нас одразу. Прибули ми досить пізно, тож поспішили взяти автобус до центру Риму. Та перше, що нас здивувало, автобус просто проїхав повз нашу зупинку. Як пояснила одна італійка, тут транспорт може рухатись за своїми правилами, і це нікого не дивує. Дістатися до нашого житла було непросто. На щастя, я була не сама. З Іспанії я летіла зі своєю доброю знайомою Марією, якій я дуже вдячна за те, що вона запропонувала мені приєднатися до цього паломництва. Марія належала до групи паломників з Хоросткова, Бучацької єпархії, і цій групі виділили житло у досить віддаленому районі від Риму. То шлях туди виявився справжнім квестом. Це пригода була. О, а всередині ще гарніший. Це саме цікавіше, що цей поїзд не зупинявся на зупинках, і ми потім зрозуміли, що треба жати якусь кнопку, але все рівно не зрозуміли, як орієнтуватися, яка це зупинка. Коротше, Італія! Але головне, ми змогли дістатися до свого місця призначення, і це був спортзал. І знаєте що? Це була зовсім інша реальність. Спати треба було прямо на підлозі, без жодних ліжок чи матрасів. Нас у групі було близько 50 людей, і всі ми розташувалися в одному просторі. На 50 людей, уявіть собі, було всього лише 6 розеток. Черга до них була майже така ж, як до святині.
А дешеві, скажімо так, вони точно не виглядали як у сучасному європейському спортзалі. Але це ж не туристична мандрівка, це паломництво, а в паломництві, як відомо, нарікань не може бути. І поки ми нашим паломницьким шляхом прямуємо до центру Риму, хочу розповісти, що таке паломництво молоді і чому воно так називається. Тому що участь в ньому може приймати лише молодь віком від 16 до 35 років. Чесно кажучи, я дізналася про це паломництво лише тоді, коли мені запропонували в ньому взяти участь. Приємно здивувало, коли дізналася, що сучасна традиція паломництва молоді почалася у 1980-х роках, коли папа Іван Павло II започаткував Всесвітні дні молоді. Відтоді ці зустрічі стали масштабними міжнародними подіями, до яких готуються роками. У 2025 році місцем обрали Рим. І не просто так. Цього року в католицькій церкві ювілейний рік. Він буває раз на 25 років. Раніше він був раз в 50 років, щоб ви розуміли. І в цей час у 4 головних базиліках Риму відкривають святі двері. Це двері, які є в кожній з 4 папських базилік Риму. Вони відкриваються лише під час святого року, а в інший час замуровані. Відкриття святих дверей є початком ювілейного року і символізує доступ вірних до надзвичайного шляху, до спасіння, за словами Ватикану. І ці двері є відчинені з 24 грудня 2024 року до 6 січня 2026 року загалом. Під час ювілейного року очікується близько 40 мільйонів паломників, які зможуть отримати прощення гріхів, пройшовши через ці святі двері. Девіз цього ювілею – паломники надії. І, можливо, саме тому у Рим цього року приїхало особливо багато паломників. Таку подію можна пережити лише раз на чверть століття. Як працює паломництво? Щоб стати його частиною, потрібно придбати пакет паломника. Зазвичай це роблять групами. Як вже я сказала, ми поїхали групою Бучацької єпархії, і більшість груп складалися з десятків учасників. Це було непросто. Завжди треба було триматися разом, щоб ніхто не загубився. У наш пакет входило проїзд і квитки на транспорт у Римі. У нас були безкоштовні поїздки по місту. Харчування на кілька днів. Ми отримали 10 талонів по 10 євро, але використовувати їх можна було лише у визначених кафе і магазинах. Доступ до офіційних подій, літургії, зустрічей, концертів і спеціальних програм. Також видавали спеціальний бейдж паломника, в нашій групі його називали ваучер, за яким усі бачили, що ми учасники події. До нього додавали рюкзак, пляшку для води, хустинку, 2 футболки, щоб у натовпі всі паломники були впізнаваними. Через погану організацію нам їх видали аж 4-й день нашого паломництва. Тому ми сильно і не використали їх. І це був не єдиний мінус. Через величезну кількість учасників майже всі паломники йшли в ті самі місця, тож черги ставали дуже довгими, і в них можна було проводити години. У перший день у нас був запланований тур Римом з гідом, який показував найвідоміші місця та розповідав найцікавіше. Але ще до того нас чекав невеликий квест. Зранку волонтери мали принести нам сніданки. Так, сніданки теж входило. Щоб ви зрозуміли, щоб бути паломником не треба багато грошей. Наш пакет обійшовся нам всього лиш в 110 євро, бо для українців діяла знижка. Повна ціна пакету становила 220 євро. Але повернемося до сніданків. Через погану організацію сніданки нам не принесли, і ми всі були голодні і почали шукати кафе. І тут знову та сама проблема. Усі паломники йшли лише в ті заклади, які приймали талони, ваучери. Черги були величезні, і на це йшло дуже багато часу. Нам надали харчування по QR-кодам, і є спеціальні бари, куди можна ходити. Ми прийшли ось перший раз, і цікаво те, що всі місця зайняті. Якраз перед нами теж є група українців, чекаємо, але нас 46 людей, я не знаю, чи нас тут залишимося всі чи ні, тому що місць на всіх точно не буде. Але все ж таки ми дочекалися, хоча й втратили багато часу. Зате змогли трохи перекусити, краще навіть сказати пообідати, перед тим, як вирушити оглядати Рим.
як то кажуть, всі дороги ведуть до Риму. Ось нас ви бачите паломники з прапором, вони мають таку айдентику на собі, в вигляді брошечок. Вони сьогодні обідали в такому славному мемі-бістро, поїли такі смачні курочки, поїли все. Дівчата, я казав зробити прохід. Тут же тротуар. Тепер слухай мене уважно. На радіоприймачі вмикаємо його. Дивіться. Спочатку тако. Найперше, розпакуйте навушники, запхайте в дирку. Далі увімкніть, зверху є кнопка. Так. І далі хвиля, на якій ми будемо спілкуватися, є 15. Скільки 15? І так чекаємо. Зараз слот вимкнеться і буде раз, два перевірки. І нарешті ми дійшли до найцікавішого – пішли дивитися Рим. Це місто має дуже довгу історію і свою легенду заснування. Одна з найвідоміших легенд римської міфології розповідає, що Рим заснували брати-близнюки Румул і Рем. Вони були синами Весталки та бога Марса. Коли їхня мати була змушена віддати дітей у річку Тибр, їх знайшла і вигодувала вовчиця. Так, саме вовчиця. Але потім хлопців підібрали пастухи – Фаустул і Ака, які їх виховали. Коли брати виросли, вони вирішили заснувати нове місто, але між ними виникла суперечка, де саме його заснувати і чиє ім'я буде носити місто. Під час сварки Ромул убив Рема. Потім Ромул заснував місто на Палатинському пагорбі і назвав його Ромою, що згодом стало Римом. Цю подію датують 21 квітня 753 року до нашої ери, і Ромул став першим царем міста. Ця легенда важлива для римської культури. Вона показує героїзм, братерство та жертовність. Але й цікава деталь – у латинській мові слово «лупа» означає як вовчиця, так і проститутка. Тому деякі історики припускають, що Ромул і Рем могли бути вигодовані не твариною, а жінкою, яка працювала в борделі. Ця гра слів пояснює походження слова «лупанар», яким позначали борделі в Римі. Хоча традиційна версія легенди більш відома, вона все одно вражає. І перше, що ми побачили у такому величному місті, як Рим, це Колізей, або, як його ще називають, амфітеатр Флавіїв. Він був побудований приблизно в 70-80-х роках до нашої ери за наказом імператора Веспасіана і завершений його сином Титом. Це справжнє диво інженерії античності. Колізей міг вмістити десятки тисяч глядачів, мав підземні приміщення для тварин і декорацій, складну систему підйомників і навіть навіси, щоб захищати від сонця. Про цей Колізей ходять багато легенд і цікавих фактів. Перше, кажуть, що щороку тут гинули тисячі людей – гладіаторів, полонених і навіть хижаків. Але не всі бої були смертельними. Деякі гладіатори могли вижити і навіть стати героями. Друга легенда – багато джерел пов'язують амфітеатр із мученствами перших християн. Одні кажуть, що страти справді відбувалися тут, інші, що це міф. Ще одна цікава історія. Будівля пережила землетруси, пожежі та вандалів, які використовували каміння Колізею для будівництва палаців і церков у Римі. І навіть у руїнах він справляє величезне враження. Є і сучасна легенда. Місцеві розповідають, що якщо пройтися вночі пустими рядами Колізею, можна почути шум бою або відчути присутність тих, хто колись стояв на арені. Колізей – це не просто арена, це символ Римської імперії, культури і звичаїв. Він нагадує нам велич і жорстокість античного світу одночасно. Щоб ви зрозуміли жорстокість цього місця, у Колізеї було дві головні брами, які вели прямо на арену. Одна називалася Брама Тріумфу, через неї виходили гладіатори для урочистих процесій,
а інша брама – брама смерті. Саме нею виносили загиблих і тяжко поранених. І як ви вже здогадуєтеся, саме ця брама використовувалася значно частіше. Сьогодні Колізей – одна з найпопулярніших туристичних локацій світу. Його хочуть побачити мільйони людей, зробити фото та відчути велич цього місця власними очима. Уживу він дійсно виглядає неймовірно, і навіть якщо його бачиш із різних кутів, завжди вражає масштаб і історія, яка тут відбувалася. Київ зберігся він, звичайно, що не в ідеальному стані, але зберігся, і всі, хто їде в Рим, звичайно, що привозять звідси фотографії з Колізеєм. І цікаво те, що для римлян в той період зайти в цей Колізей було безкоштовно. Зараз вхід коштує 18 євро, я не заходила, тому що дуже багато людей, не знаю, чи входи навіть ще були на сьогодні, я тільки запитала ціну. Але скажу, що побувати біля цієї історії дуже і дуже цікаво. Ну, людей дуже багато. Ну, не pasa nada. Ти бачиш на тому балконі? Скільки їх там? Але вночі Колізей стає ще красивішим. Його підсвітка і особлива атмосфера навколо справляють справді чарівне враження. І біля самого Колізею стоїть дуже красива арка, називається Арка Константина. Це тріумфальна арка, зведена в 315 році на честь перемоги імператора Константина Великого. Цікаво, що саме він став першим римським імператором, який дозволив християнство. Тому ця арка символізує не тільки військову перемогу, а ще й початок нової епохи в історії Риму. Ось ми і побачили Колізей, помилувалися аркою Константина і тепер вирушаємо далі відкривати нові цікаві місця Риму. І я їх завжди у бігу. Але перед тим хочу також ще зупинитися на одній дуже відомій фразі про це місто. Всі дороги ведуть до Риму. Звідки ж вона взялася? У часи Римської імперії Рим був центром величної території, яка простягалася від Британії до Близького Сходу. Щоб ефективно керувати імперією, римляни побудували розвинену мережу доріг – понад 80 тисяч кілометрів шосе, якими пересувалися армії, торгівці та кур'єри. Усі ці дороги споруджувалися так, щоб прямувати до Риму, столиці імперії. Це забезпечувало швидкий рух людей, товарів і військ, тому буквально всі головні дороги вели до Риму. Рим – це не лише місто з багатою історією, але й сучасний мегаполіс з розвиненою транспортною інфраструктурою. Одним з основних засобів пересування по місту є метро. У Римі наразі функціонують 3 лінії метро – А – помаранчева, Б – синя та С – зелена. Лінія С є найновішою, її розширення є однією з найбільших інфраструктурних ініціатив у місті. Будівництво лінії С розпочалося ще в 2000-х роках. Але через численні археологічні знахідки роботи часто зупинялися. Ці знахідки призвели до необхідності змінювати плани будівництва, щоб зберегти архітектурну спадщину та давні знахідки. Тому кожного разу, коли роботи припиняються, археологи проводять розкопки, а знайдені артефакти потрапляють у музеї. Це багате культурне надбання робить Рим ще значущішим. Через все це лінія метро С будується вже більше 20 років і залишається недобудованою.
І хоча всі туристичні місця в Римі знаходилися досить близько одне від одного, але для зручності ми дуже часто використовували метро і в деяких дуже рідкісних випадках автобуси. Як ви вже зрозуміли, Рим наскільки багатий історією та архітектурою, щоб бачити все одночасно складно, але в один день ми встигли побачити дуже багато всього цікавого. Наступне місце, яке нам показав гід, це Вітторіано. Ми мали змогу побачити цей великий меморіал Вітторіо Еммануеле II, першому королю об'єднаної Італії. Він символізує об'єднання країни та величну архітектурну спадщину Риму. Його білосніжні колонади, статуї та скульптури вражають навіть здалеку. Звідси ми відправилися до фонтана Треві. І скажу вам, якщо ви плануєте подорож до Риму, можна навіть запам'ятати цю комбінацію маршрутів, так зручно пересуватися і можна за короткий час відвідати всі основні туристичні місця. Наступне наше місце – це одне з найвідоміших у Римі, яке найкраще передає його атмосферу. Багато хто з вас точно бачив фотографії цього місця. Це один з найпопулярніших і найвідоміших фонтанів міста. Я теж дуже хотіла його побачити, але реальність трохи відрізнялася від очікувань. Натовп людей був наскільки великий, що доводилося буквально проштовхуватися, щоб дійти до самого фонтану і зробити гарну фотографію. Тепер я розумію тих, хто приходить сюди в 5-6 ранку, щоб уникнути натовпу. І я думаю, що навіть в такі години там вже є люди. І біля цього фонтану діють суворі правила. Раніше деякі туристи залазили у воду, щоб зробити фотографії, і отримували значні штрафи. Навіть під час моїх відвідин фонтан охороняли спеціальні люди. Якщо хтось наближався занадто близько до води, вони свистіли у свисток і показували, що так робити не можна. Тепер трохи про історію фонтану. Фонтан Треві був побудований у 1732 по 1762 роках архітектором Ніколою Сальві і завершений Джузеппе Паніні. Він стоїть на місці стародавнього джерела, яке постачало воду до Риму ще з часів античності. Фонтан прикрашений величними скульптурами, головна з них – Нептун у центрі, що символізує владу води. І найцікавіша традиція, можна сказати, легенда, пов'язана з цим фонтаном – це кидання монети. Якщо кинути одну монету, кажуть, що обов'язково повернешся до Риму. Якщо кинути 2 монети, забезпечує нове кохання, а якщо 3 монети – обіцяє шлюб. Саме ця легенда зробила фонтан наскільки популярним. Можна знайти безліч відео кидання монет, і я також кинула свою, звичайно, що. Давайте я також кину монетку і загадаю бажання. Через якесь плече треба було, через праве, через ліве, напевно. Давайте кину через ліве, потім подивимося, чи це через праве, чи через ліве. Все, загадала. І, як виявилося, кинула я монетку добре, правою рукою через ліве плече. Зайти сюди дуже важко, але сфотографіруватися майже нереально, тому що подивіться, скільки людей, проходити треба дуже-дуже швидко. І головне кинути монету. Кажуть, що в рік, коли дістають ці гроші, то тут може бути близько 1-2 мільйонів євро. Ви можете собі представити? І якщо чесно, те, що тут може знаходитися від 1 до 2 мільйонів євро, звичайно, що мене шокувало. Уявіть собі масштаб цієї традиції. Тобто, можна сказати, що Рим пасивно заробляє величезні гроші просто завдяки традиції кидання монет у фонтан.
Після цього ми побували біля Пантеону, неймовірно добре збереженої античної будівлі, храму всіх богів, побудованого у 2 столітті нашої ери. Ви просто уявіть, як добре він зберігся. Але все, що мене вразило найбільше, це атмосфера на площі. Паломники, співи, рух людей – усе створювало незабутні відчуття. Просто подивіться, як група з Бразилії заохотила танцювати з ними багато інших країн. Вони не розуміли ні мови, ні смислу, але просто ставали і танцювали. Також на цій площі знаходиться один із фонтанів з питною водою. Їх у Римі дуже багато. І це справжня зручність для туристів та паломників. Тут легко можна набрати собі питної води прямо з фонтану. І скажу вам, що в Римі на воду тратитися не треба. Головне мати з собою пусту бутилку, бо по всьому місту розташовано понад 1500 фонтанів з питною водою. Це дуже комфортно, практично і додає особливого шарму місту. Ми так і робили. Воду, звичайно, що ми не купляли, завжди можна було освіжитися на ходу. Україні! Героям слава! Стоп! Твої нема, рахуємося ще раз. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Проживати цю атмосферу і відчувати цей досвід було справді незабутньо. Ми продовжували рух нашою групою, який здавався трохи складним. Нас було 46 людей, і по дорозі хтось постійно губився. Я була одна з тих, хто губилася, бігла в самому кінці, тому що я хотіла щось зняти. І все відбувалося в такому дуже швидкому темпі. І ми прямували до Ватикану, навіть самі цього не усвідомлюючи. По дорозі нам ще вдалося побачити площу Навона, одна з найвідоміших площ Риму. Вона відома своїми фонтанами, бароковою архітектурою та історією, адже будувалася ще в 17 столітті на місці стародавнього стадіону Доміціана. Гуляючи цими місцями, ти відчуваєш велич і красу Риму. За кілька годин ти побачив те, що люди будували століттями.
підходило до Ватикану, тим більше ставало паломників, і тим цікавішою була атмосфера. Переходячи міст через річку Тібр, рух став більш складним через величезну кількість людей. Це було цікаво, різні національності, різні пісні, моменти були дуже вражаючі. Але коли ми наближалися до металошукачів, починалася штовханина і навіть паніка. Стояти під прямим сонцем скільки часу – це було справжнє випробування. І не для слабких. Саме тоді я зрозуміла, чому це паломництво називають паломництвом молоді. Людям старшого віку було б складно витримати такий темп. На площі Святого Петра всі йшли, щоб побачити Папу Римського. Кожен намагався наблизитись як міг, щоб спостерігати це унікальне дійство і відчути велич моменту. Для людей, які бояться натовпів, ліпше сюди не йти. Чесно, мене саму деколи бере така атака панічна, тому що дуже страшно. Але дуже цікаво також. Mi fa ridere che leone e Francesco hanno lo stesso numero di sillabe. Bisognerebbe comunicare con la testa. Ma almeno sarebbe bello intuirlo in colonnata. Sorry. Але, на щастя, коли ми вже зайшли на саму площу у Ватикані, все було дуже добре організовано. Щоб уникнути великого натовпу, поставили спеціальні огорожі та перегородки. І людей пускали частинами. Одні заходили в одну зону, інші в наступну, і завдяки цьому рух був впорядкований. Людей наскільки багато, що я навіть не очікувала. І якщо ви боїтеся натовпу, то краще сюди не приходити. Ми пробивались, певно, 1,5 години, щоб добратися до цього місця. І, якщо чесно, в захваті, тому що побачу Папу Римського, але не знаю, чи воно того вартує, бо якщо справді чесно, страшно в такому натовпі, тому що всі штовхаються, ніхто нікого не респетарить, просто всі валять, усі хочуть бути поближче. Ближче до сцени була ще одна зона, куди можна було потрапити лише після додаткового контролю. Треба було пройти ще один металодетектор. І дивно, але саме там не було великого скупчення людей. Наша група вирішила туди не заходити, бо всі розуміли, вийти буде потім дуже складно. Але ж я не могла втриматись, звичайно, я зайшла. І в той момент я не знала, що пізніше перекриють виходи через проїзд Папи Римського, і я залишуся там одна, без групи, з розрядженим телефоном і навіть без адреси нашого спортзалу. І знаєте, в цій подорожі сталося скільки всього цікавого, що я зрозуміла, в одне відео це просто не вміститься. Тому я обов'язково зроблю другу частину. Там я розповім, як в Римі майже чудесним способом знайшла свою групу. Тоді мені здавалося, що це був найбільший мій стрес. Але виявилося, що справжні випробування ще попереду. Другий раз я від'єдналася від групи вже на Тор Вергата. Уявіть, величезне поле, понад 1 мільйон людей, майже немає зв'язку, і я заходжу туди зовсім сама.
розуміючи, що доведеться провести ніч серед цього натовпу чужих людей, без намету, без спальника і не знаючи, що згодом ще й почнеться дощ. Тому зустрінемося в другій частині про Рим, про моє паломництво, де, повірте, вас чекає ще багато всього цікавого. Почався дощ.